Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У театрі імені Магара відбувся допрем'єрний показ вистави для дітей «Солодка-солодка казка». Про що вона, розкажемо у випуску. Смачний конкурс. Протягом 2 місяців в Запоріжжі тривав конкурс на найкращий запорізький торт. Хто переміг, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Російські окупанти вчергове підтвердили свій статус терористів. Вчора ввечері ворог розпочав масований обстріл Херсона, зокрема залізничного вокзалу. В цей час близько 140 цивільних чекали там відправлення евакуаційного потяга. Поліцейські, які несли службу на вокзалі, терміново розпочали евакуацію людей. Завдяки чітким діям поліції всіх вдалося вивести у безпечні місця. Двом цивільним, які отримали осколкові поранення, надали медичну допомогу. На жаль, внаслідок обстрілу загинув лейтенант поліції з Кировоградщини. Він у складі зведеного загону ніс службу в Херсоні. Смертельне поранення отримав під час евакуації людей. Наші співчуття рідним і близьким загиблого. Ще двоє поліцейських в лікарні з осколковими пораненнями. З вечора і майже до 4 ранку над Україною кружляли ворожі безпілотники. Оборонцями нашого неба було збито 32 з 46 шахедів. Кілька безпілотників упали без наслідків, зокрема на Вінниччині, а от на Одещині не обійшлося без руйнувань. Уламки збитих безпілотників впали на одну з незаселених новобудов Одеси. Також збитий у повітрі дрон впав на дачні будинки в передмісті. Спалахнула пожежа, яку вже ліквідовано. Постраждалих в передмісті Одеси виявлено 4. Серед них 17-річний підліток. Одна людина загинула на місці. Ще один чоловік, доставлений у важкому стані до лікарні, помер. Підліток залишається в лікарні. Жінка і чоловік лікуються амбулаторно. Тим часом наші захисники дають гідну відсіч загарбникам. На Куп'янському напрямку, за повідомленням Генштабу, українські захисники відбили 8 атак в районах Синьківки та північно-східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На відео бачимо, як прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» за допомогою скидів з дрона уразили 2 ворожих бліндажі, радіотехнічне майно та особовий склад ворога. Також українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій в районі Кринок. Так, протягом минулої доби противник вчинив 14 безуспішних штурмових дій, отримав гідну відсіч та відступив. В цілому, сили оборони України своїми активними діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі й техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Підрозділи наших ракетних військ уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 пункт управління, 2 артилерійські системи та ще 3 інші важливі цілі противника. Орієнтовні втрати ворога за минулу добу становлять 790 окупантів, 14 танків, 17 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 13 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 31 автомобіль та 1 одиниця спеціальної техніки. Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ворог продовжує щоденний терор мирного населення, здійснив 125 артобстрілів по території Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Щербаків, Стапногірська, Кам'янського та інших прифронтових міст і сіл. Для своїх атак загарбники застосовують також безпілотники та РСЗВ. Минулої доби ворог завдав 151 удар по 22 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та господарчих споруд. Без постраждалих.
За повідомленням Генштабу, сили оборони відбили 9 атак противника в районі Роботиного та Західніше Вербового Запорізької області. На відео бачимо роботу аеророзвідників 65-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку. Бронегрупа російських окупантів завдання не виконала, бо перетворилася на попіл. Результат зафіксовано аеророзвідкою. Як зробити відпочинок дітей під час канікул приємним та безпечним? Спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб радять перш за все дотримуватися режиму дня та розпочинати його з ранкової гімнастики. Також слід уважно ставитися до харчування. В раціоні школярів повинні обов'язково бути молочно-кислі продукти, м'ясо, риба, горіхи, вершкове масло та інші корисні продукти. А от солодощами зловживати не слід. Їхня кількість не має перевищувати 25 грамів на день. Крім того, потрібно вживати достатню кількість питної води та найбільше за 100 рог від лікарів викликають прогулянки на свіжому повітрі. Не допускайте тривалого перебування дітей на свіжому повітрі коли несприятливі погодні умови, коли на вулиці низька температура повітря, що може привести до переохолодження та обморожень, враховуючи те, що терморегулятивні процеси в організмі дитячому не надто досконалі. Простір дружній до дітей. В районному відділенні поліції Вільнянська відкрилася перша з початку Великої війни зелена кімната. Це приміщення для опитування дітей, які постраждали або стали свідками злочину. Кімната облаштована так, аби не допустити повторного травмування малечі. Це максимально комфортні умови і технічне обладнання, яке дозволить коректно здійснювати запис свідчень. А ювенальні поліцейські, які працюють тут, застосовують спеціальні методики з урахуванням індивідуально-психологічних особливостей дитини. Облаштування зеленої кімнати в Запорізькій області стало можливим за сприяння програм розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Данії. Зелена кімната надасть можливість проводити інтерв'ювання дітей, які потерпіли або стали свідками злочинів в умовах, які мінімізують або не допустять взагалі повторної травматизації психіки дитини. Ця кімната, можна сказати, дружня до дитини. Тут дуже затишна така комфортна атмосфера. І є всі такі необхідні, потрібні речі для того, аби психологу, який буде працювати з дитиною та ювенальним поліцейським в цій кімнаті, було комфортно і дитина змогла відкритися. Наприклад, візьмемо анатомічні рядки. Це стосується саме тих діточок, які стали свідками або потерпілими від сексуальних злочинів. Ці кімнати, вони забезпечують можливість спілкуватися з дітьми, які є найбільш уразливими. Це діти, які постраждали від насильства. Наявність взагалі от таких кімнат на території відділів поліції створює таке дружнє середовище до дитини, яке дає можливість все-таки забезпечити її найкращі інтереси. Міграційна служба Запорізької області прозвітувала про підсумки цільових профілактичних заходів мігрант на території області. Скільки порушників міграційного законодавства виявлено та яка їхня подальша доля, про цю та інші події розповімо далі. В одному з районів Запоріжжя у дев'ятиповерхівці сталася пожежа. Горіли речі у квартирі на першому поверсі. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання та запобігли розповсюдженню вогню на інші приміщення. Також із задимленої оселі вивели на свіже повітря 27-річного власника оселі та його собаку. Після огляду лікарями врятований від госпіталізації відмовився. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. За фактом події ведеться розслідування. Слідчі Нацполіції повідомили двом окупантам про підозру в скоєнні злочину. В травні 2022 року під час окупації Токмацької громади військові РФ увірвалися в будинок 26-річної матері двох дітей. Погрожуючи автоматом, обмотали руки жінки скотчем, заклеїли рот, побили та вивезли за межі села у місце, де на той час розташовувались вогневі позиції їхньої артилерії. Жінку зґвалтували і залишили в лісосмузі. Поліцейські з'ясували номер частини Збройних сил РФ, в якій служили зловмисники. Потерпіла впізнала своїх кривдників. Це 37-річний та 21-річний військові цієї дивізії, уродженці Краснодарського краю.
57 порушників законодавства про правовий статус іноземців виявлено на території Запорізької області. Такий підсумок цільових профілактичних заходів «Мігрант», які проводилися в нашому регіоні з 4 по 22 грудня. Більшість притягнутих до адміністративної відповідальності іноземців виявились громадянами Російської Федерації, Грузії, Вірменії та Азербайджану. Міграційною службою ухвалено 5 рішень про примусове повернення незаконних мігрантів до країни походження та одне рішення про примусове видворення з України із забороною в'їзду на 5 років. У тому числі 3 росіянина примусово повернуться до своєї країни. У Запорізькому музично-драматичному театрі імені Магара відбувся передпрем'єрний показ вистави для дітей «Солодка-солодка казка». На сцені театру актори в образах цукерок, кексів та інших солодощів зібралися, щоб разом із дітьми розробити рецепт святкового торту. За кулісами театру побували і наші журналісти. Цукерки «Принцеса Малинка», «Крем-брюле» і не тільки зібралися на сцені Запорізького театру імені Магара на передпрем'єрному показі дитячого спектаклю «Солодка-солодка казка». За сюжетом усі персонажі – інгредієнти майбутнього торту, але деякі з них порушують рецептурну концепцію, що має погіршити смак святкового блюда. Проте за допомогою маленьких глядачів казковий фінал стає позитивним, а чарівний торт виходить просто бездоганним. Така смачна, весела казка про солодощі, їх, мабуть, обожнюють і діти, і дорослі. Тут є і шоколад, і цукерки, і Рафаелка. Сюжет дуже простий, як на дітей. Ми робили ставку на музику, танці, на візуальний якийсь ряд, тому що діти обожнюють, коли все змінюється. Головними героями новорічної казки обрані солодощі, адже саме вони передають безцінну святкову атмосферу, ділиться акторка Анна Акішина. Її роль принцеси Малинки є чи не головною у виставі, адже саме вона є розпорядницею свята зі створення торту. Звичайно, як у кожній казці, є деякі моменти, які будуть дуже цікаві, і за цього розвиток сюжету і взагалі ми дійдемо до фіналу, також цікаво і непередбачувано. Завжди у свята треба чекати на щось гарне. Солодощі – це завжди приємне, це присмак свята. І не потрібно про це забувати ні маленьким, ні дорослим. Готували програму вистави ще 3 роки тому. Тоді показати її дітям не вдалося через карантинні заходи, спричинені пандемією коронавірусу. А у 22-му році робота театру була обмежена через війну. Попри це, митці переконані, що незабаром зможуть тішити дітей у глядацькій залі. Найголовніше, хотілося б, щоб у такий складний час діти мали можливість десь відпочивати від таких жахливих подій, особливо в місті Запоріжжя. Але, на жаль, те, що відбувається, воно десь обмежує. Мені здається, як мамі, що зараз нашим дітям саме не вистачає добрих емоцій, віри у дива, спокою якогось, щоб вони десь трошечки відчули той мирний час, колись який був. Актори Запорізького музично-драматичного театру імені Магара сподіваються, що безпекова ситуація дозволить їм показати солодку-солодку казку маленьким запоріжцям вже найближчим часом. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Протягом 2 місяців у місті тривав конкурс на найкращий запорізький торт. Його організував власник однієї з місцевих кондитерських. Обирали найсмачніший виріб серед 55 пропозицій. І от днями визначились з переможцем та ще 2 призерами, які посіли 2 та 3 місця. З кондитерами познайомилась і наша знімальна група. Детальніше в сюжеті. Катерина понад 4 роки займається кондитерською справою. Розповідає, починала з того, що готувала ласощі для сім'ї. Нині ж хобі переросло у роботу. Побачивши оголошення про конкурс «Запорізький торт», вирішила взяти участь. Презентувала дівчина виріб, який вже давно припав до душі її клієнтам – морквяний торт. Її робота посіла почесне 3-е місце. Почему морковный? Вот он, наверное, такой, как сказать, немного необычный, нестандартный, да, как бы не классическая начинка. Она достаточно вкусная в соединении с соленой карамелью, сливочным кремом на сливочном сыре. Вот. И вообще, как бы зима, захотелось именно чего-то такого более такого насыщенного. То есть не легенький какой-то фруктовый торт, а вот мне больше хотелось чего-то такого теплого, домашнего.
Друге місце посів торт Ольги – медовик, що прикрашений шоколадними трояндами. Над його рецептом майже не міркувала, адже це – улюблений торт в її сім'ї. Я сама з Херсонської області, мій тато тримає пасіку. Мед є у нас завжди, тому за вибором торту довго я не думала. Це просто був мій відомий медовик з класичним кремом вершковим. Я просто хотіла для себе зрозуміти, наскільки смачно я готую. Може, я буду готувати на продаж, може, це стане моєю якоюсь справою, якщо це реально так смачно. Перше місце віддали торту Вікторії, який вона назвала по-українськи. Рецепт повністю авторський. Дівчина вигадала його саме для конкурсу. Вікторія захоплюється кондитерською справою з дитинства. Своїй перемозі здивувалась, бо навіть і не розраховувала посісти перше місце. Чесно, я не очікувала навіть там, коли принесла, бо дивилися інстаграм і інші учасники, і інші роботи, бо дуже багато також справді дуже гарних тортів, цікавих. Це як би мій авторський торт. Він з ягідною начинкою, з вишнями, бісквіт з маком та медове просочення. Наш край одразу перша асоціація, яка до мене прийшла, це Мелітополь, це ягоди, це черешні. І поєднання з маком, з медом, це така автентична українська кухня, яка якраз під такий конкурс підійде. Конкурс на кращий запорізький торт влаштовують другий рік поспіль. Організатори кажуть, що отримали дуже багато відгуків на свою ідею. Цього містяни презентували 55 тортів. Кращі з них обрали професіонали-кондитери разом з організаторами заходу, а також минулорічними переможцями. Зазначають, солодким змаганням хотіли підняти настрій та бойовий дух запоріжців. Ті кондитери, котрі готували, вони прийшли до нас. В тому році ми зібрали 33 торти, в цьому році ми зібрали вже 55. Це доказує те, що ми живемо. І ми Запоріжжя, ми сильне Запоріжжя, і ми дуже смачне Запоріжжя. В тому та й родзинка, що будь-хто може приготувати торт, і ми взагалі не ставимо ніяких таких рамок, що це повинні бути тільки кондитери, там тільки професіонали. В цьому році брали участь навіть двоє діточок, одній дівчинці 11 років та хлопчику 13 років. Кожен з учасників конкурсу отримав смаколики від громадської організації «Добродій Україн» та партнерів. А переможці – ще й грошові винагороди. За перше місце – 5 тисяч гривень, за друге – 3 тисячі, а за третє – 2. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ. Родини, які тимчасово проживають у Запорізькому центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка», привітали з різдвяними та новорічними святами. Малюкам передали подарунки від Святого Миколая і влаштували для них святкове шоу. Як це було, бачили журналісти МТМ. Привітати маленьких та дорослих мешканців затишної домівки прийшли освітяни, працівники служби у справах дітей, очільники міста. Передали малюкам новорічні подарунки та найкращі побажання у новому році. Приємних несподіванок і позитивних емоцій очікували від свята і їхні матусі. А побажання на наступний рік однакове у всіх. Закінчення війни. Закінчення війни і щоб все було добре, і військові повернулися додому, до своїх родин. Саме велике побажання. Щоб закінчилась війна? Точно. Дивіться, де б ми не були, з ким би не спілкувалися, у нас сьогодні одне велике бажання, щоб закінчилась війна. Бо перемога – це наше майбутнє. Підтвердую. Лисичка підтвердує, що дійсно так і є. Якщо в нас сьогодні таке світле свято, то, мабуть, воно повинно бути веселим, правда? Так, пропоную діткам пограти з нами, повеселитися. Сьогодні ми вітаємо дітей, тому що сьогодні в складних умовах, і рік був складний, але на цих людях ще і додаткове навантаження, родинні проблеми. Тому ми сьогодні їм вітаємо, хочемо подякувати за те, що вони, не дивлячись ні на що, залишилися в Запоріжжі. Вони підтримують свої родини, вони підтримують своїх діточок, а ми підтримуємо їх. Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка» був створений у 2018-му. Наступного року сюди заселились перші мешканці, які опинились у складних життєвих обставинах. Це самотні жінки або неповні родини. Створили у закладі соціальні квартири для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Спочатку повномасштабного вторгнення тимчасовий прихисток тут знайшли переселенці з окупованих територій та
та місць, де велись бойові дії. У центрі їм допомагали відновлювати документи, надавали юридичну допомогу, психологічну підтримку та соціальну реінтеграцію. Кожна жінка має право проживати в даному закладі до 1 року, а особа з числа дітей-сиріт – до 1,5 року. Але практика показала, що у нас більше року ніхто тут не жив, тому що достатньо півроку для того, щоб накопичувати кошти для винаймання житла або навести лад в тому житлі, в якому там постраждало, було після пожежі, було після руйнувань. У нас були навіть після прильоту тут люди, які постраждали. Затишна домівка забезпечена необхідним обладнанням на випадок аварійного відключення води та електроенергії. Цьогоріч центру передали дизельний генератор, а також нові пральні машинки з автономним живленням. Ми забезпечені на сьогодні питною водою 750 літрів і технічною водою. Якщо не буде в случае аварії, там блокауту, не буде води, а діти потребують постійної заміни, там білизни, прання, ці машинки зможуть забезпечити нам прання майже в звичайному режимі. Зараз у центрі тимчасово перебувають 16 осіб. 5 матусь, 8 дітей і 2 дітей-сиріт. Про них піклуються 3 соціальних працівників. Наступного року тут планують відкрити відділення термінового влаштування дітей, які залишились без батьківського піклування. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.